проект обласного бюджету на 2015 рік представили на суд громадськості. Формували кошторис вже за новим бюджетним законодавством. До прикладу, замість 25% податку на доходи фізичних осіб в обласний кошторис буде надходити 15%. Натомість регіон отримуватиме 10% податку на прибуток підприємств приватного сектору. Запровадили також і нові види субвенцій від держави. Обсяги освітньої субвенції для обласного бюджету складають майже 106 мільйонів гривень, за рахунок яких будуть фінансуватися видатки на утримання спеціалізованих шкіл-інтернатів. Обсяг субвенції на підготовку робітничих кадрів складає майже 185 мільйонів гривень. Ця субвенція передбачена тільки для обласних бюджетів. Обсяг медичної субвенції складає 462 мільйони гривень. Загалом, кажуть чиновники, їм вдалося збалансувати обласний бюджет, 100% забезпечивши видатки на заробітну плату та енергоносії. Передбачені серед іншого і кошти на низку регіональних програм, зокрема таких, які носять соціальний характер. Депутатська допомога 1,6 мільйона гривень для малозабезпечених сімей. Збільшили видатки на фонд сприяння молодіжному житловому будівництву вдвічі. Цифра невелика, 100 тисяч, але все ж таки вдвічі. Крім цього, на 270 тисяч гривень збільшили видатки на індивідуальне сільське будівництво, довівши дану цифру до 400 тисяч гривень. Повністю враховано запит по програмах підтримки сільського господарства. Також чиновники збільшили видатки на програму міжрегіонального та зовнішньоекономічного співробітництва та на програму надзвичайних ситуацій. Зокрема, передбачено кошти на отримання рятувальної служби області, систему оповіщення та поповнення матеріального резерву. Загалом цьогорічний кошторис на 745 мільйонів гривень більший, як у 2014-му, каже народний депутат Роман Заставний. Він переконаний, прийняття бюджету наразі вкрай необхідне для Тернопільщини. На жаль, як на мене, всі реформи, які передбачалися, зміни саме структури побудови міжбюджетних відносин, вони всі не відбулися із часткового популізму самих же депутатів. Мені здається, що треба далі рухатись в тому плані, для того, щоб органи місцевої влади були більш відповідальні при формуванні своїх же бюджетів. В першу чергу перед своїми ж громадами. Тобто, якщо вони погано будуть працювати, вони мало грошей будуть залучати. Обговорюючи бюджет і області, і міста, можна сказати, що це один із самих кращих бюджетів, які в історії української незалежної держави. Затвердити бюджет депутати обласної ради мають на найближчій сесії, яка відбудеться у вівторок, 27 січня.